А як би ви нашу роботу нашого парламенту тут оцінили безперечно, що негативно, тому що навпаки, парламент не перше мав би е, показувати е, свою згуртованість, е, свою постійну роботу. Більше того, в нас є дуже багато е, неухвалених е, законів для оборони, які нам потрібні. Зрештою нам треба вже переглядати е, бюджет. Бо в нас є проблема в тому, що до прикладу зараз не йдуть видатки нашого бюджету для закупівлі, наприклад, наших українських ракетних комплексів, той же Нептун та ж Вільха. Сармат закупівля нових видів зброї для цього всього треба нам кошти. Зрештою, Верховна Рада мала би також звертатися, бо нам постійно говорять про те, що Росія не хоче, щоб ми вступили в НАТО. От ми не можемо вступити в НАТО, але нам ніхто не заважає вимагати саме вимагати від тих же сполучених штатів Америки і Британії як гарантів за Будупевським меморандум меморандумом підписати двохсторонні оборонні угоди. Бо, наприклад, Польща має двосторонні оборонні угоди із Штатами із Великою Британією, хоча вона є членом НАТО. Але вони поляки можуть бути собі спокійними, тому що вони точно знають, що якщо згідно тих угод, якщо на них будь-хто нападе, то що Сполучені Штати, що Британія зобов'язані їх захищати? Ми до тепер таких угод не маємо.